Чому запровадили правило носити з собою документи, що посвідчують особу? Наявність у людини документів дозволить перевірити, чи не мусить вона бути на самоізоляції або обсервації, а також це дасть можливість органам правопорядку застосовувати адміністративну відповідальність для порушників правил карантину чи можна ходити вулицею без маски у постанові номер 211 Сказано, що у всіх громадських місцях ви маєте бути в масці чи респіраторі. Навіщо запроваджується обов'язковий масковий режим? Це потрібно заради безпеки усіх нас, враховуючи темпи розповсюдження коронавірусної хвороби, всі люди розглядаються як потенційно інфіковані. Ви можете не знати, що є переносником вірусу, проте можете наражати на небезпеку інших. Маска запобігає можливому інфікуванню, оточуючих. Коли маска на обличчі, тоді виділення біологічного матеріалу, який може містити збудник, зменшується. Яка відповідальність за порушення правил карантину? Чи можуть мене оштрафувати за похід у парк чи відсутність маски? Можуть. За порушення правил карантину штраф від 18 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. А якщо ви порушуєте санітарні правила та норми щодо запобігання інфекційним захворюванням, може бути і кримінальна відповідальність? Чи закривають церкви на період карантину? Уряд не закриває церкви, проте масові та релігійні заходи заборонені. Ми закликаємо усіх українців залишатися вдома на період карантину. Хто контролюватиме дотримання заходів карантину, чи буде поліція стояти на входах у парки? Контроль за дотриманням правил карантину у публічних місцях буде здійснювати МВС та Національна гвардія. Чи можна ходити вулицею в трьох? Вулицею можна пересуватися лише вдвох виняток супроводження дітей незалежно від їхньої кількості. У якому випадку людям старші 60 років можна тепер виходити на вулицю? Люди старші за 60 років поки що мають сидіти вдома. Вони відносяться до групи підвищеного ризику. Відтак потребують самоізоляції. Що це означає? По-перше, вони мають перебувати у визначеному ними місці самоізоляції, по-друге, утримуватися від контакту з іншими особами, окрім тих, з якими вони спільно проживають. А якщо вони не мають близьких людей молодшого віку, які можуть про них піклуватися. Людям, що знаходяться на самоізоляції, крім хворих на COVID-19 та про яких немає кому подбати, дозволено відвідувати магазини та інші місця торгівлі, які розміщені на відстані не більше ніж 2 кілометри від місця самоізоляції. Ці люди мають дотримуватися масочного режиму. Окрім того, уряд доручив обласним державним адміністраціям вжити додаткових заходів до виявлення та обслуговування одиноких осіб. Та осіб, які одиноко проживають серед громадян похилого віку, осіб з інвалідністю, осіб, які перебувають на самоізоляції, та організувати належний соціальний супровід, чи можна буде гуляти навколо будинку? Це не заборонено, але діють інші обмеження. Не можна пересуватися групами більше двох осіб та ходити у парки, сквери, зони відпочинку тощо. Чи дозволено виходити на вулицю з дітьми? Чи можна дітям молодше 14 років виходити самим на вулицю? Діти до 14 років рекомендовано виходити на вулицю тільки у супроводі батьків чи опікунів. У постанові 211 вказано, що дітям не дозволено перебувати без супроводу тільки в громадських місцях. Але, як сказано вище, навіть під'їзд та територія навколо вашого будинку можуть підпадати під визначене громадського місця. Тому рекомендуємо дітям не покидати домівку без супроводу дорослих. Чи можна ходити в парк чи сквер? Ні, відтепер не можна. Відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон забороняється. Це дозволяється лише у випадку, якщо вам потрібно вигуляти домашню тварину або через службову необхідність. Як тепер вигулювати домашніх тварин? Як і раніше, ви можете вигулювати домашніх тварин, проте не більше ніж вдвох. Вигул домашніх тварин у парках та скверах дозволяється лише однією людиною. Коли діти знову підуть у школу, заходи карантину наразі діють до 24 квітня, а тому всі освітні заклади переведені в онлайн. За ініціативи президента починає працювати проєкт «Це українська школа онлайн. Старт трансляції 6 квітня. Чи правда, що магазини, банки та аптеки мають забезпечувати відвідувачів масками або респіраторами? Ні, це неправда. Установи та магазини, робота яких дозволена у період карантину, мають лише контролювати, щоб відвідувачі перебували у будівлях та на території закладів виключно в масках та респіраторах. Обов'язок забезпечення себе масками покладається на відвідувачів. Дотримуйтеся рекомендацій та будьте здорові!